У Дніпропетровській області у вогні згоріло подружжя пенсіонерів. Ще двом чоловікам, які напередодні чаркували разом із господарями, поталанило вижити. Налякані люди відчули сморід, спромоглися вибити шибки і вибратися із палаючого будинку. Вже відомо, вмить, коли оселя зайнялася, сп'янілий квартет міцно спав. За попередніми висновками фахівців, пожежа сталася через необережне поводження із вогнем при експлуатації печі на твердому паливі. Была груба, которую они растапливали, что привело к перекалу печи, и в результате чего загорелись вещи в комнате.